Тато далекобійник. Сало. Запросить іноземця. Я казав Брунко. Відчути себе українцем. Варенік давали, спірта давали. Та чи готовий Брунько? Я не понял, що це? А це козачий мій графік мамі. Що Україна? Я тебе покажу, де копати. Це гектар городу. Що я іщу здесь? Каструля хлопців. Хто капусту одрізав? Я взагалі нікого. Ще й колискова. У мене такого опіту взагалі нету. Гудбай, тату. Мене в Брунько твою хату. Де він?